О 6:30 на автобусній зупинці в селі Осетняшка Новоукраїнського району збираються люди. Чекають на соціальний автобус. Він безкоштовно везе в Новомиргород, каже жителька села Надія Стулій. А це дуже хороше время, дуже таке удачне время, що кругом там справися. Ну, якщо їдеш приватним, то це 100 гривень туди й назад. З Осетняшки в центр громади місто Новомиргород соціальний автобус вестиме вперше, говорить водій Юрій Вербицький. Взагалі ми їздимо по всьому району. Виїхав я сьогодні о 6:00 і приїхав в Осетняшку. О 7:00 з Осетняшки я буду відправлятися. Автобус їде вулицями села, збирає людей. Наші фотографують, на що ми там здалися. Добрий день. Добрий день. Буде. Та ми, наверное, сюди ще. Раніше хорошо, 7:15 відправлявся наш автобус, Осетняшка, Новомиргород. І там ще з 12 він вертався назад. Було все хорошо, але зараз щось він почав ходити з перебоями. То є його, то його немає. А люди, ну як, людина розчитує на нього. У селі Осетняшка живуть 650 людей, говорить староста Оксана Шаповал. Дуже багато потреб є в людей, їздять. В основному це люди пенсійного віку, які відвідують лікарні. Маршрут розроблявся згідно прохань, звернень наших жителів. Цей соціальний автобус нині перевозить жителів 36 сіл громади, каже керівник Центру соціальних послуг Валерій Гончаренко. Щоб охватити майже всі населені пункти громади, по громаді функціонує автобус по 10 маршрутах. Соціальний автобус почав їздити з 1 червня. Впродовж місяця працював у тестовому режимі, говорить міський голова Ігор Забажан. У нас одна із найбільших громад на Кіровоградщині, і вона має більше 40 населених пунктів. Протяжність громади з одної точки в іншу точку більше 100 кілометрів. І проблема сполучення населення, вона існує вже давно із колишнім районним центром, а зараз центром громади. З містом Новомиргородом. І люди постійно піднімають цю тему, що немає чим добратися до міста. В громаді живе майже 28 тисяч. З рейсовими автобусами ми аналізували, ми маємо покриття там близько 30-35% населених пунктів. Каже, для жителів громади проїзд у соціальному автобусі безкоштовний. Заклали в бюджет громади територіальної близько 1 мільйон гривень. І ми маємо сьогодні один автобус соціальний, який нам надав приватний підприємець. Ми зекономили частину коштів і можемо їх також використати на цей проект. Це на пальне, на запчастини. О 8:00 ранку автобус привозить людей в Новомиргород. Першим рейсом скористалися 25 людей. Усі сидячі були, все, стоячих не було. Ну, а 12 годин забираю їх, везу назад. Зі слів голови, на кожен з 10 маршрутів автобус виїжджає раз у 2 тижні. Планують придбати ще один, щоб возити людей щотижня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.